Яке майбутнє чекає на уранові шахти області, в яких селах порушники відстежують через відеокамери? Та де на Кіровоградщині можна проїхатись на ретро-транспорті? Про все розкажу у випуску новин. Вечір добрий. Уранові шахти Кіровоградщини продовжать працювати. НАЕК «Енергоатом» уклав угоду зі «Східгазака» на 3 місяці. Наразі гірники очікують надходження коштів. За постачання концентрату «Східгазака» щомісяця буде отримувати 200 мільйонів гривень. Наразі, щоб повністю розрахуватися з працівниками за березень, необхідно 115 мільйонів гривень. Міністр підтримує те, що потрібно виділяти допомогу з держави. 2,2 мільярда гривень дотації з держави. Він це озвучив на семінарах. Виступив радник прем'єр-міністра Сергій Стефарук. Він сказав, що ті слова, що якщо шахтарі вийдуть на дорогу і перекриють дороги, буде така потужна акція, як в грудні, то звільне всіх керівників. Це слова прем'єр-міністра. Такий договір сьогодні було підписано. Понеділок ми чекаємо надходження коштів на комбінат. Через карантин закрили центри обслуговування енергопостачальної компанії в Кропивницькому. Відтак заплатити за послугу клієнти поки можуть лише через мобільний додаток підприємства, онлайн через Пінбанк та в будь-якій банківській установі. Коли відкриють центри обслуговування компанії, поки невідомо. Сейчас пока неизвестно, как будет развиваться ситуация, потому что здесь мы двигаемся в этом вопросе синхронно с Кировоградоблэнерго, потому что мы находимся, наши центры обслуживания клиентов находятся на производственных и на обслуживающих базах Кировоградоблэнерго. Поэтому и они, и мы параллельно приняли это решение по поводу закрытия, и в зависимости от развития ситуации. Нові камери відеоспостереження днями запрацювали у Приютівській громаді. 4 відеофіксатори встановили у селі Воїнівка та 1 у селі Протопопівка. Завдяки новій техніці правоохоронці зможуть відстежувати різноманітні порушення, а ще фіксувати номерні знаки порушників. Відтак у громаді працює усього 9 відеофіксаторів. Враховуючи те, що через нашу громаду проходять траси державного і місцевого значення. Відповідно, частина камер, які були встановлені на в'їздах-виїздах із населених пунктів, це були саме камери з фіксацією автомобільних номерів. І, звичайно, ми будемо продовжувати практику встановлювати відеокамери спостереження надалі в тих місцях, там, де це просить поліція. Прорвав водопровід у центрі Кропивницького біля будівлі податкової служби. Без водопостачання залишилися 2 будинки. Порив стався вранці, за годину вода заповнила подвір'я біля будівлі податкової міліції. Комунальники ліквідували порив о 15-й годині, водопостачання відновили. Тут проходить водогін діаметром 500 мм, він амортизований, частина цього водогону вже замінена. І якраз саме ця дільниця теж в цьому році планується під заміну. ЛіАЗ-677 щодня справно рухається за своїм автобусним маршрутом у Олександрії. Цей транспортний засіб зійшов з конвеєра у 1991 році, а всього за 40 років на Лікінському заводі їх випустили близько 200 тисяч. Нині Олександрія чи не єдине місто в Україні, де ліази досі використовують за їх основним призначенням. Тож любителі ретро-транспорту спеціально приїздять сюди, аби відчути всі переваги і особливості цих автобусів. На раритетному транспорті околицями міста проїхалася і наша знімальна група. Стан дороги на 9-му маршруті такий, що проїхати нею можна хіба що танком або ж на ЛіАЗі-677. Цим автобусом 1991 року випуску в дачний сезон до своїх ділянок щодня їздять олександрійці, переважно пенсіонери. Комфортом і рівнем обслуговування задоволені. Я часто їжджу, у мене там дача. Не сучасний, але тим не менше нормально їздить, все, ніяких проблем немає. Лично пенсіонери задоволені. Головне, щоб ходив, да, щоб працював. Автобус – ровесник України, але як і весь громадський транспорт в Олександрії оснащений сучасною системою GPS. Тож всі рейси виконуються з точністю до хвилини, а прослідкувати рух можна в режимі онлайн. Удобний, чистий, дівчата хороші,
Так що нам подобається. Завжди автобус вовремя. І кожен день. Не буває такого, що навіть я не пам'ятаю, щоб він колись ламався. Хороший перевозчик, нам дуже подобається. Перешкоди на шляху до дачних кооперативів Лимончик долає щодня. Так лагідно транспортний засіб називає водій Олександр Поповський. Салон вищий, чим у іноземних автобусів, то є не так ям боїться. Ну і относительно дешевле в обслуженні, скажімо так. Тут виходить пневмоподвеска, за счет цього він йде по ямам м'якче. То є в этом його плюс. Усі льози випускалися із коробки автомат ГМП. Ну, соответственно, в целях економії їх почали переробляти на механічні коробки. То є дешевле по заправці виходить. Коробка-автомат – не єдина особливість ЛіАЗів. За паспортом вони мають заправлятися 93-м бензином. Тому з метою економії його перевели на газ-метан. За кермом Лимончика Олександр вже майже 18 років і запевняє – недоліків. Раритетний транспорт немає. Не буду його обіжати, для мене мінусів у ньому немає. Автобус хороший, мене устроює. Старенький, ну, хороший, надіжний. До Олександрії Лимончик пригнали у 2003 році. До цього він 12 років відслужив у Кременчуку. Придбали його саме для того, щоб виконувати такі рейси з поганими дорогами. Хоча у перевізника в запасі є сучасні низькопольні мани, готові вийти на маршрути, щойно дорогу полагодять. Він працював, був підвозив робітників заводу КРАС в Кременчузі, Полтавській області. Ми там його взяли, він вже був непридатний для експлуатації, але наші умільці, наші водії, які розуміються на цих автобусах, вони його довели до ладу, і він працює у нас до сьогоднішнього дня. Крім цього автобуса, ще у нас є резерв, два автобуса ЛіАЗа, але маємо ще придбані два МАНа. На той випадок, якщо буде зроблена дорога. Удачний період. Ретро-транспорт повністю забитий пасажирами. За один раз автобус може перевезти 110 людей, хоча місць для сидіння лише 25. Цей автобус ЛіАЗ може слугувати не лише, так би мовити, палочкою-виручалочкою на поганих дорогах, а ще й стати об'єктом для автотуризму. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини CBN. Новий навчально-просвітницький проєкт про зміни покажуть на телеканалі «Вітер». Його мета – показати, як розвиваються успішні громадські ініціативи в Україні та розповісти, як до них можна долучитися. Про медіаграмотність, протидію фейкам, гендерну рівність та секрети успішних переговорів у випусках розповідають автори проєкту. Серед них і кропивничани журналістка Дарина Романська та ведучий і блогер Андрій Богданович. Черговий випуск на телеканалі «Вітер» глядачі можуть подивитися уже в суботу о 16:30. Ми стикнулися з тим, що про громадських активістів, про те, що вони роблять в нашій країні, практично ніхто не розповідає. Центральні канали зовсім практично не беруть цю тему. І ми вирішили зробити такий телевізійний продукт, щоб було цікаво дивитися історію успіху, дізнатися всьому суспільству про те, що у нас роблять громадські активісти. Ми знаходимо фахівців, які розповідають, як робити, як боротися, наприклад, за громадський бюджет, як робити зміни у суспільстві. Особливість цього проєкту, що зараз під час пандемії дуже багато в інформаційному полі повідомлень про те, що все закривається, щось там те, що планувалося реалізувати, не вдалося. Але ми не помічаємо, що на фоні цього є чимало крутих громадських ініціатив, які все ж вдається реалізувати. 30 саджанців сосен висадили в Добровеличківській громаді. Їх облдержадміністрації передав Львівський насіннєвий центр. Акцію «Створюємо ліси» разом приурочили до 30-річчя Незалежності України. Стартувала вона 21 березня і триватиме до дня довкілля 17 квітня. За молодими деревцятами буде наглядати охорона Оникіївського лісового господарства. Кіровоградщина долучилася до такого глобального екологічного проєкту, який було започатковано дійсно Львівською обласною державною адміністрацією «Озеленимо планету». Ми сьогодні знаходимося на знаковому місці для Кіровоградщини, адже це
все-таки географічний центр. Земля була підготовлена в тому плані, що викопані ямки, і вже земля була вспушена. Крім того, сіянці були замочені спеціально в розчині землі і води, щоб краще схвачувалось коріння. Обов'язкова умова – це зрозуміло, що полив, тому що зараз, коли дуже мало опадів випадає, особливо в літній період, це буде обов'язково, щоб проводити полив цих сіянців. Добра справа – посадити навіть одне дерево, не кажучи вже про цілий ліс. Чи віддячить за це природа хорошою погодою завтра, Марія Тарасенко розкаже. Вам бажаю приємних вихідних. До зустрічі. Тепло, а з ним невеликі дощі та вітри прийдуть на зміну холодному фронту з нового тижня. А що приготувала субота, зараз розкажу. 10 квітня синоптики прогнозують малохмарну погоду без дощу. Вітер північно-західного напрямку 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме 10-15 градусів тепла. Вночі від 0 до 5 градусів із позначкою «плюс». У Кропивницькому в день очікуємо плюс 11-13 градусів, вночі близько мінус 1 градусу. Сміливо плануйте прогулянки та вуличні роботи на вихідні. Але прошу, не паліть листя та сміття після прибирань. Поважайте себе, природу та навколишніх. До нових зустрічей!